Нелегальну врізку в магістральному нафтогоні виявили неподалік Ужгорода. Злочинців видала темна масляна пляма, яка з'явилася на полі за кілька метрів від траси Київ-Чоп. Працівники аварійної служби відкопали врізку, а речовину відкачали. В поліції звітують, загрози довкіллю немає, але хто крав нафтопродукти, поки що не знають. Земельна ділянка, на якій виявили незаконний відбір, перебуває у загальному користуванні. На магістральному нафтопроводі на глибині прикручений краник, через який власне видобувалися нафтопродукти. За кілька сотень метрів від цього місця було виявлено також калюжу нафту із рідиною, яка ймовірно є цими нафтопродуктами.